Відмовитися від окупованих територій прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо відзначився новими скандальними заявами про Україну. В ефірі словацького радіо той сказав, що єдиний спосіб припинити війну Росії проти України – це віддати росіянам частину українських територій. Повинен бути якийсь компроміс. Вони очікують, що росіяни покинуть Крим, Донбас і Луганськ. Це нереально. Скандальні висловлювання вже прокоментували у Міністерстві закордонних справ України. Речник відомства Олег Ніколенко заявив, що жодних компромісів бути не може. Не може бути компромісу щодо територіальної цілісності. Ні України, ні Словаччини, ні будь-якої іншої країни. Він додав, що Україна та партнери докладають зусиль задля виведення росіян із Криму, Донбасу та Луганська, щоб вони не пішли далі, зокрема, містами Словаччини. Втім, територіальні поступки – не єдине скандальне висловлювання одіозного Фіцо. Він також підтвердив свою позицію проти заявки України на вступ до НАТО і додав, що скаже це українському очільнику уряду Денису Шмигалю під час особистої зустрічі. Я йому скажу, що я проти членства України в НАТО і накладу на це вето. Нагадаємо, український прем'єр Денис Шмигаль та його колега зі Словаччини Роберт Фіцо зустрінуться вже 24 січня. Це відбудеться в Ужгороді. За словами Фіцо, він приїде до України з гуманітарною допомогою і заявить, що Словаччина не буде допомагати Україні військово. Андрій Дідудюк, телеканал НТА.